Гауляйтер Євген Балицький заявив, що хоче відродити Російську імперію. Для цього, каже, треба захопити і Польщу, і Фінляндію, і Прибалтику. Про свої божевільні мрії він сказав у інтерв'ю пропагандистським ЗМІ. Зрадник заявив, що на територіях цих країн живуть російські люди, і нині з них зробили стадо тремтячих тварюг. Мовляв, Росія має це виправити і тільки військовим шляхом. Це і Варшава, і Гельсінфорс. Хельсинки, и Ревель, и Лейпая, и, само собой, Прибалтика вся. Это все наши земли, и наши люди там живут. То, что из них сейчас сделали стадо бессловесное, тварей дрожащих, то мы должны это поправить. И поправим мы это силой русского оружия. Никакую дипломатию я в данном случае не верю. Ну, возможно, дипломатия всегда должна присутствовать, это понятно. Но я считаю, что мы можем это вернуть только силой русского оружия. Вернуть своих людей, своих подданных. Тогда Российской империи, сейчас Российской Федерации. И чтобы весь мир не превратился в тот Содом и Гоморру, который сейчас творится в Европе. Нагадаю, що очільник окупаційної адміністрації РФ у тимчасово захопленій частині Запорізької області Євгена Балицького засуджено до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Як повідомили у СБУ, колишній нардеп від забороненої партії «Опозиційний блок» на початку повномасштабного вторгнення РФ один із перших публічно підтримав російських окупантів. Після цього загарбники призначили його гауляйтером на захопленій території Південного регіону. Під керівництвом Балицького створювали незаконні виборчкоми, в яких фальсифікували результати голосування на користь країни-агресора. А 30 вересня 2022 року на урочистому заході у Кремлі він підписав незаконний договір про входження Запорізької області до складу Росії.